Всім привіт! Мене попросили спитати у вас, як у вас справи. Пишіть у коментах, а ми зараз з вами будемо продовжувати тестування даного слайзеру Esperanza щодо нарізання сиру, ковбаси сиру та хлібу. Поїхали! Ось, як бачите, ми вже дорізаємо ковбасу і зараз продовжимо нарізати сир. Ось, як бачите, нарізали вже ковбасу. Ось такі шматочки в неї. Тонесенькі. Ням-ням. Продовжимо нарізати сир. Ось такі у нас гарнесенькі кусочки вийшли, тонесенькі. Далі продовжуємо нарізати наступний вид сиру, ковбасного типу. Це називається копчений. Копчений. Він більш м'якіший, тому його, наверное, треба на більше смачки. Шматки нарізати. А зараз нарізаємо хліб. Нарізали ковбасу, хліб і сир на такі от гарненькі шматочки. Тільки м'який сир не дуже у нас вийшов, а так взагалі все дуже добре.